припинити переслідування міжнародної торгівлі і судноплавства в Азовському морі і Керченській протоці закликали Росію, Сполучені Штати Америки. Про це йдеться в заяві повіреного у справах США при ОБСЄ Гаррі Каміана. За його словами, з квітня Росія затримала сотні комерційних суден, що намагалися протягом тривалого часу дістатися через Керченську протоку до українських портів у Азовському морі. Сполучені Штати засуджують утиски міжнародного судноплавства з боку Росії та підтримують суверенітет і територіальну цілісність України, йдеться у заяві.